Слава Богу, браття, сестри. Знаєте, коли ми були у братській, я зайшов, і Василь Васильович спитав мене, чи ти місіонер. Ну, і я розумію, що я вчився на місіонера. Але, знаєте, я так в серці трошки запереживав. Так це, ну, я думаю, ви розумієте, буває так, даже може і секунди не пройти, і ти так багато можеш обдумати, чи дійсно ти місіонер. І я сказав так. І коли я вже сидів, коли вже почалось служіння, я задавав собі знову запитання, а чи я дійсно місіонер? Чи виконую я місію Христа? Те, що сказав Христос, те, що доручення Христа, те, що поручив кожному із нас Господь. І знаєте, я сьогодні хотів би говорити за одного місіонера також, про якого говорить Біблія. Я не знаю, хто із вас рахує, що він був місіонером і наскільки він був потужним місіонером, але я знаходжу в Біблії, що для мене це був один із таких дуже великих, потужних Божих місіонерів, які виконав, послужив багато для Господа. Приблизно 20 років він служив для Бога, місіонерство відкривав церкви, Бог через нього діяв. Це апостол Павло. Я хотів би поділитися деякими думками. Я читаю це «Дії святих апостолів», 9 розділ, з 10 вірша і нижче. Буду читати в руському перекладі. В Дамаскі був один ученик іменем Ананія, і Господь в видінні сказав йому: «Ананія». Он сказав: «Я, Господі». Господь же сказав йому: «Встань і поди на вулицю так називаємую прямую, і спроси в іудином домі тарсянина по імені Савла, он тепер молиться. И видел в видении мужа именем Ананию, пришедшего к нему и возложившего на него руку, чтобы он прозрел. Анания отвечал: «Господи, я слышал от многих об этом человеке, сколько зла сделал он святым Твоим в Иерусалиме. И здесь имеет от первосвященников власть связать всех призывающих имя Твое». Но Господь сказал ему: «Иди, ибо он есть мой избранный сосуд, чтобы возвещать имя мое перед народами и царями и сынами Израилевыми». И остатний вирш, 16. «И я покажу ему, сколько он должен пострадать за имя мое». Я хотів би сьогодні говорити такий напрямок, або ж то проповідь. Три періоди життя апостола Павла. Цих три періоди життя, коли він жив, досягав чогось свого в світі, в суспільстві. Інший період, коли Господь його готовив на служіння, і це також йшли роки. І інший період його життя, це коли він дуже багато послужив для Господа. Знаєте, браття, сестри, Біблія відкриває за нього, що за його положення, в якій сім'ї він народився. І я би сказав, що апостол Павло народився не в остатній сім'ї, його батько був фарисей. І на той час цих людей поважали. Це люди, які вивчали закон, досліджували і мали повагу в суспільстві. І він говорить за себе, що він син фарисея. Далі за нього написано, він свідкує за себе, що він мав римське громадянство. Знаєте, на той час не всі люди могли це мати. Хтось платив за це гроші, щоб мати римське громадянство, якусь привілегію або преимущество. Але апостол Павло каже, що я родився в цьому або в ньому. І коли ми читаємо за його життя, то він багато чого досягнув. Він, коли вбивали послідовників Божих, він говорив, що я подавав на це голос. І дивлячись із цього, можна зрозуміти, що апостол Павло, можливо, був членом Синедріона, яких
людей, які вибирали 70 людей, і вони приймали ті чи інші рішення. І ось в своєму житті, досягнувши це було приблизно десь до 30 років, трошки менше. І ми бачимо, що він, ідучи і виконуючи повеління це, з ревністю своєю він гнав послідовників Божих. Але Господь зупиняє його і каже до нього слова, що «Савл, Савл, чого ти гониш мене? Трудно тобі йти проти рожна». І знаєте, що Павло зрозумів, що Господь, що це до нього заговорив Господь. Він каже, хто ти, Господі? Я Ісус, которого ти гониш. І знаєте, що сказав Павло? Він каже, Господі, що повеліш мені робити? І ось цей період життя, коли Господь зупинив його. І коли Господь поставив його такі обставини, і він знаходився в цих обставинах, і Господь посилає чоловіка, говорить до Ананії, йди, там є чоловік, який молиться. І знаєте, що говорить Ананія за Савла? Він каже, я знаю цю людину. Я іншими словами, я знаю, хто він такий, чим він займається. Знаєте, браття, сестри, буває в нашому житті так, коли ми знаємо людину, або ж бачимо, наскільки вона низько опустилась, наскільки вона пішла і бере можливість цього світу, або ж щось інше собі дозволяє. І ми можемо казати, я знаю, хто він такий. Я знаю, чим він займається. Він не може, можливо, бути послідовником Божим. Господь його не може використовувати, але Біблія відкриває Божі плани стосовно кожного з нас. Господь хоче, щоб ми служили йому. І Бог каже до Ананії, іди, тому що він є мій вибраний сосуд. Уявляєте собі, пророк Божий бачить, дивиться на життя Савла і каже, я знаю, хто він. А Бог каже, я більше знаю. Мене є план на життя апостола Павла. Мене є план на життя Савла. І я хочу використати потужно його в житті його, скільки йому назначено прожити. І Бог каже, йди. Він должен свідкувати. Він повинен бути в такий особливий час нести вістку спасіння. І знаєте, коли Господь йому відкрився, пройшло близько 15 років, приблизно, можливо, і більше. І на сторінках Біблії про апостола Павла майже не споминається. Його не стає. І, напевно, це був той час, коли його Господь вчив. Коли Господь давав йому відкриття і показував, багато давав відкриттів, як правильно далі потрібно жити, поступати. І що потрібно говорити людям. І коли в цей час Господь його підготовив. І знаєте, цей чоловік виходить на служіння. Близько 40 років було Павлу. Можливо, хтось знає більш точніше, хто досліджує. Близько 40 років цей чоловік вже, можливо, в старших роках. Буває люди, які думають, що само в молодих роках служити. І це добре. Але коли Господь призвав в старших роках, ми також можемо багато послужити для Бога. І апостол Павло в цих роках виходить на служіння. І він каже, що коли Господь відкрився мені, він пише до Галатів перший розділ. Я не став совєтуватися з плоттю і кров'ю. І він пішов звіщати вість Євангелія. І знаєте, такі хороші слова, які написані за апостола Павла, мені подобається їх цитувати, це Філіппійцям 3 розділ. Він пише за себе, чого він досягнув в своєму житті. Хто він був, ким він був в суспільстві. Можливо, яку він мав повагу. І він каже, но то, що для мене було преимуществом, то раді Христа я почув щитою. Да і все почитаю щитою раді превосходства познання Христа Ісуса Господа моєго. Для нього я от цього отказався. І все почитаю за сорт, щоб приобрести Христа. То, що для мене було преимущество. Можливо, він до часу вважав, що це преимущество бути серед людей і мати якусь повагу, до чого й досягнув. Вчився воно Гамаліїла на той час. Це був один із великих учителів. Апостол Павло був або пройшов не одну школу. Багато знав слова Господнього.
І коли Господь йому відкрився, він міняє своє життя, бо направляє його в інше русло. І він каже, було в мене дещо оце преимуществом, але те, що для мене преимуществом, то раді Христа я почав щитою. Да і все почитаю щитою. І знаєте, браття, сестри, 20 років апостол Павло день і ніч, він щиро служить Бога від чистого серця. Він багато плаче, з нього багато іздіваються, його побивають камнями, палками побивають. І ми знаємо його життя, і такий один є віршик написаний, де він пише свідчення за себе. І він каже слово в опасностях. Я не пам'ятаю, там чи 7, чи 9 разів в одному віршику називається слово в опасностях. І він каже, де він був в опасностях, що він проходив в своєму житті. І 20 років він потужно служить для Бога. Він повністю посвятив своє життя для Бога. І мені знову подобаються останні слова апостола Павла. Знаєте, він знаходився в римській в'язниці. Його життя вже йшло до закінчення. Павло розумів, що йому сталося жити, можливо, півроку, можливо, рік. Він розумів, що настає час, коли йому відрубають голову. Життя закінчується, але які хороші слова мені подобаються, що він сказав. Він каже, друге післання до Тимофія, 4 розділ. Це останнє післання. Павло написав дуже багато післань. Але це останнє післання, яке написав апостол Павло в своєму житті. І він пише, каже, до Тимофія, ібо я вже становлюсь жертвою, і время моєго отшествия настало. Я хочу, щоб ви звернули увагу на ці слова далі. Подвигом добрим я подвязався, течення совершил, веру сохранил. А тепер готовиться мені вінець правди, который дасть мені Господь праведний суддя в день онний, і не тільки мені, но й всім возлюбившим явлення Його. Останні слова, браття, сестри, я не знаю, як розумієте ви, но для мене це сильно, коли людина, яка служила для Бога, і в житті вона має дерзновіння сказати такі слова. Як багато людей, які в своєму житті так міцно йшли за Богом, говорили багато людям за те, що потрібно вірити, за те, що потрібно Богу служити від чистого серця, але щось прийшло в життя, і вони відпали. І вони почали щось говорити проти Бога. Але як сильно чути, коли людина помирає, коли людина розуміє, що її життя закінчилося, але вона має відвагу сказати такі слова. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив. Він говорив до коринтян за біг, як потрібно бігти. І він мав дерзновіння сказати, що я біг правильно. Я біг, я не стояв, і я свій біг закінчив. І, напевно, основне для мене це, що він сказав, віру зберіг. Ох, це сильно, браття, сестри, я віру зберіг. Скільки не було, скільки мене не побували, він міг би сказати, Боже, для чого? Для чого мені жало в плоті, я молюся не раз, можливо, це руки були, раз просить, нема відповіді. Проходить рік, два, знову просить, трижди молив я Господа о том, щоб удалили його від мене, тобто жало в плоті. Господь каже, Павло, ні, не буде так, ти будеш зціляти інших, я буду діяти через тебе, але ти сам будеш мати це жало в плоті. Так не буде, ти не получиш те, що ти просиш. І він каже, посіму, хай буде, я благодушествую в немощах, скорбях, в обідах, в гоненнях за Христа, ібо когда я немощен, тогда я силен. Павло змирився з цим. Він соглашався з волею Божою. І він мав відвагу сказати в кінці свого життя такі слова, я віру зберіг. Інший текст, пам'ятаєте, говорить за мужів віри, написано, що все сії умерли в вере, не получив обетований, а только издали видели онные и радовались, и говорили о себе, что они странники и пришельцы на земле. Ибо те, которые так говорят, показывают, что они ищут отечества. Померли в вере, це сильно, не получив обетований. Не все було зрозуміло їм, коли вони дивились на життя, що ставалось в їхньому житті. Але вони все рівно йшли за Богом. Вони стались вірні Богу. І цей чоловік, я знову вертаюсь, місіонер, Божий помазанник, який послужив, як написано за Давіда, послужив ізволенню Божу, і він в своє время почив.
Знаєте, браття, сестри, я хотів би, щоб кожен із нас, ми переглянули своє життя. Можливо, це час, коли ми займаємося своїм, і в нас щось є преимущество, ми беремо щось від цього світу. І, можливо, інші люди, вони дивляться і кажуть, да хто цей чоловік, він не може взагалі послужити Богу. Або в його інша дорога, але знаймо, в Бога є план на наше життя. Він хоче нас використати. І, можливо, ми думаємо і дивимося на того чи іншого, ми вже не можемо бути, бо я вже далеко зайшов. Ні, в Бога є план. І коли ми відкликнемося на його голос, він нас обов'язково використає. Можливо, ми проходимо інший період підготовки, коли Господь готовить нас, і ми, можливо, не можемо бути задіяні особливо так обширно в служінні, і ми думаємо, Боже, вже й роки, і щось ти мене не використовуєш, але знаємо, Бог готовить нас, в Його є свій план. І прийде час, коли, можливо, Господь поставить нас на служіння, і нам буде так тяжко, в нас будуть питання, які не будуть рішатися, вони нам будуть незрозумілі. Боже, чи так, чого мене побивають, чого те чи інше стається в моєму житті. Але знаймо, що Бог шукає тих людей, які проживуть життя достойно, які виконають Божу волю і в кінці свого життя скажуть, я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. І мені не страшить те, мене не страшить те, що мені відітнуть голову, що мене буде страта, в'язниці, можливо, мене це не страшить. Я знаю, Павло казав, в кого я вірував. І я вірю, що він сильний сохранить залог мой на онний день. Ми зараз будемо йти, браття, сестри, до молитви. Хай Господь вас благословить. Будьте сильні. Знайте те, що на кожного з нас в Бога є свій план. Амінь.